Цієї середи відбулася 17-та позачергова сесія Миколаївської обласної ради. В ній взяв участь 41 депутат і було розглянуто 22 питання. Засідання пройшло під головуванням першого заступника голови облради Антона Табунчика в онлайн-режимі. Про головні моменти сесії дивіться далі. Розпочалася сесія з виступу першого заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгія Решетілова, який очолює роботи на Миколаївщині з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Він повідомив, що в регіоні підтоплено 31 населений пункт, зокрема 20 на території Баштанського району і ще 11 у Миколаївському. По всім водним об'єктам, окрім Інгульця, рівень води повернувся до нормального. Що стосується Інгульця, процес спадання води триває. На даний момент нам не вистачає орієнтовно 2 метри ще до повернення до нормативних значень. Інгулець продовжує щодня, прогнозовано, очікуємо повернення до належного рівня десь субота-неділя. В результаті підтоплення 2 населених пункти Баштанського району, це Афанасівка і Нововасилівка, були на певний час відрізані від суходолу. До безпечних місць евакуювали 948 осіб, серед яких 167 дітей. Зараз тривають роботи з відновлення електрики у постраждалих районах. Повністю світло поновили вже у 8 населених пунктах і ще у 5 – частково. Окрім того, фахівці регулярно проводять водозабір з річки Інгулець поблизу міста Снігурівка для досліджень. Ситуація загалом контрольована, теж ГДК. Граничні допустимі концентрації на початку підтоплення значно підіймались, на зараз вони повернулись в норму. Вдалося не допустити, здебільшого це пов'язано все ж таки з природним чинником, у нас немає затоплення, підмивання кладовищ, скотомогильників, складів небезпечних, зберігання небезпечних речовин і агрохімікатів на території Миколаївського області цього немає. Під час сесії депутати погодили передачу приміщення у селі Воєводське Богодатненської громади під аптеку. Рішення обумовили тим, що це єдина аптека на території населеного пункту. Аналогічне рішення про передачу приміщення ухвалили і на території Баштанської громади. Питання надзвичайно важливе, адже Баштанська територіальна громада знаходиться в центрі району, надає адміністративні послуги. В зв'язку з пошкодженнями приміщень дійсно ініційовано мною винесення цього питання, адже воно вже педалюється протягом багатьох років. Адже в 2017 році було прийнято рішення обласною радою про передачу цього майна саме територіальній громаді, але із-за технічних питань районна рада не прийняла його та не передала. І отож ми маємо затримку в передачі майна вже протягом більше 5 років. Також обласна рада затвердила Олену Кузьміну на посаді керівниці обласного госпіталя ветеранів війни. До цього вона виконувала обов'язки директорки медзакладу. Відповідно до правових норм частини 5 статті 10 закону України про правовий режим воєнного стану, без конкурсного відбору з урахуванням документів, які підтверджують відповідність встановленим кваліфікаційним вимогам. Протягом 6 місяців з дня припинення скасування воєнного стану буде оголошено конкурсний відбір на відповідну посаду та проведення конкурс відповідно до вимог чинного законодавства. 36 за, рішення прийнято. Дозвольте привітати Олену Георгіївну з призначенням від імені всього депутатського корпусу. За майже півтора години засідання депутати розглянули і підтримали всі 22 питання порядку денного. Олександр Матюшенко, Роман Базик, новини на телеканалі Март.